становищі, яке завоював собі гліст протягом концертної кар'єри, тобто в його статусі першого піаніста світу, були ексклюзивні можливості для просування власної музики. Тобто таких потужностей, як ви зараз сказали, піару, як ліс для власної творчості не мав жоден з композиторів. Проте ліст перебував на естраді не все своє життя. Він завершив концертну діяльність у 1848 році. Відбулося це, до речі, в Україні, в місті Єлізаветграді, теперішньому Кропивницькому. І які до того були причини, чому найуспішніший піаніст світу раптом перервав концертну діяльність. В листі до Кароліни Вітгенштейн Ліст зазначає, що незважаючи на всі його титанічні просвітницькі зусилля, незважаючи на його прагнення підвищити мистецький рівень публіки, йому здається, що всі його зусилля марні, бо публіці, сучасною мовою кажучи, потрібна лише сама уса. Тобто Ліст пережив розчарування. І соната Сімно, яка написана трохи згодом, на початку 50-х років, незважаючи на унікальну репутацію Ліста, на те, що увага всього світу була прикута до його творчості, ця соната пролежала в столі близько 10 років. Ліст написав її і нікому не показував, нікому не грав. Чому? Це не єдина дивна властивість сонати. Вона триває більш ніж півгодини і виконується без перерви. Мабуть, це перший фортепіанній музиці твір такого масштабу, що виконується без перерви. Вже самі масштаби роблять цей твір унікальним, і Ліст розумів, що горизонти розуміння публіки, мабуть, не сягають якогось мінімуму необхідного для розуміння цієї сонати. І він мав рацію, тому що навіть згодом, коли ця соната вже поступово почала входити в репертуар піаністів, її грав першим Ганс фон Бюлов, зять Ліста, потім її грала Клара Шуман, яку після Ліста вважали першим піаністом світу, піаністкою. Антон Рубінштейн її грав, але критика сприймала її дуже-дуже, ну, так би мовити, в штики. І навіть Рубінштейн, який її грав, але дуже скорочував, казав, що якби вона тривала не півгодини, а хвилин вісім, то було б саме те, що. Тобто в цій сонаті Ліст зробив те, чого не наважувалися робити його сучасники. А саме, він написав не просто сонату, музичний твір, він написав справжній музичний роман. Це філософсько-фантастичний роман, викладений мовою музики, у якому є, як і в будь-якому літературному творі, свої персонажі, тільки в музиці. Ці персонажі явлені в образі музичних тем. Зараз ми трошки подивимось на героя нашого заходу. Нагадаємо, в якій атмосфері проходили його виступи. Ось Ліст в музичному салоні. Бачите, скільки публіки його обступало з усіх боків. Зараз, під час виступів найбільших майстрів світу, теж на сцені ставляться ці, бо забагато бажаючих. А це картина, що зображує героїв трагедії Гете Фауст. Фауст, Мефістофель та якийсь абстрактний жіночий образ, що, певно, зображує Маргариту. Не випадково ця картина
на екрані, тому що, незважаючи на те, що Ліст не дав своїй сонаті жодної програми, жодного сюжету, а це для нього, до речі, не типово, тому що Ліст писав переважно програмну музику і дуже часто з літературним сюжетом. Але ось найбільший свій фортепіанний твір, наймасштабніший, він пише просто як чисту музику без програми. Але, незважаючи на це, коли соната потрапила в музичний вжиток, якось так консенсус музикантів склався, що вони сприйняли цю сонату як Фауст-сонату. На це були певні підстави, тому що Ліст до того написав Фауст-симфонію, і теми цієї симфонії досить схожі на теми сонати, як і атмосфера в цілому. І, звісно, якщо якісь аналогії проводити, то світ Фауста, Гете, світ його філософської, релігійної проблематики, він близький сонаті Ліста і, можливо, допоможе її краще зрозуміти. Це скульптура антикульського Мефістофеля. Вона, до речі, зберігається в нашому Київському мистецькому музеї. Хто не бачив, подивіться. А я перед тим, як виконаю сонату, трошки ознайомлю вас з її персонажами. Ось дивіться, існує така, оце Фауст і Маргарита, а існує така цікава скульптура, що зберігається в Індії. Її створив невідомий французький скульптор 19 століття. І дивіться, спереду це Мефістофель, а ззаду це Маргарита. І там надаремно стоїть дзеркало. Ось є ближче. Це одна і та сама скульптура, тільки ось така подвійна. Я недаремно її вибрав, тому що вона добре ілюструє одну з найцікавіших особливостей сонати. Я зараз познайомлю вас з персонажами сонати, з музичними темами. Тільки це вже буде без мікрофону, тому що зараз я це, мабуть, технічно неможливо. Я постараюся голосно говорити. Перша тема сонати звучить таким чином. З неї починається соната. Починаючи сонату з цієї теми, Ліст ніби констатує, що в світі, який він описує, все погано, все трагічно. Наступна тема, яку можна умовно назвати темою Фауста, яку, знову ж таки, умовно
назвати темою Мефістофеля, звучить так. Чому це тема Мефістофеля? Зрозуміло, тому що це диявольський рейд, це звукозображення. Хто пам'ятає фільм «Фантомас», то одразу згадає, як це звучить. Але що цікаво, що тут же я можу взяти мікрофон. Цікаво те, що кожна з тем не сама по собі, як це зазвичай буває в музиці, а вони всі мають своїх антиподів. Трошки згодом звучить тема, яка сприймається як абсолютно нова. Найцікавіша пара антиподів цікава саме тим, що це антиподи удаврені. І в цьому, звісно, є авторська ідея. Я зараз повернусь до цієї цікавої скульптури, яка якраз і ілюструє оцю останню пару антиподів – Мефістофель, Маргарита. І автор наче промовляє, що коли добро та зло, сумнів, віра, земне, небесне – це антиподи, то диявольське і прекрасне насправді мають якусь потаємну спільну суть. Насправді це тема, що маскує, бачите, Маргарита маскує Мефістофеля. Включайте заставку, будь ласка, і зараз прозвучить соната Ліста, яка триває півгодини без перерви. Thank you.
чиста патріота, а і один з найцікавіших музичних міфів 19 століття, який пов'язаний з самим жанром рапсодії. Що таке рапсодія? Корінь цього слова – давньогрецьке слово «рапсод», яке означає народного епічного співця. Ось це зображення на давньогрецькій амфорі. Рапсода з кефарою. Тобто рапсод – це такий митець, як Гомер. А в 19 столітті романтики пов'язали цей образ із типом народного сказителя. Це ілюстрація до поеми Шевченка «Перебиння». Ось якраз такий народний сказитель, кобзар, лірник, описаний Шевченком. І цей образ близький до образу музиці Ліста. Але справа в тому, що Україною кобзарі лірники справді мандрували. Але оцей образ народного сказителя поета, які створили романтики, він прямих прототипів не мав. Це ідеалізований, або ж навіть ідеальний образ. Зокрема, в угорській культурі таких епічних співців не було. Який саме матеріал Ліст використав в угорських рапсодіях? Він брав народні мелодії, які щиро вважав угорськими. Насправді це не зовсім так. Насправді це музика угорських циган. Крім неї ще існує музика фольклор, власне, угорців, який був невідомий аж до 20-го століття. Його відкрили видатні композитори, фольклористи Барток та Кодрів. А Ліст вважав угорською музикою музику угорських циган, яка згодом справила вплив на всю європейську популярну музику. В основі цього музикування лежить давній обряд, який має назву вербункуш. Це обряд проводів рекрута циганами на війну. І традиційно цей обряд складався з двох частин, які отримали назву «Лаша» – повільна частина перша, та «Фрішка» – друга, швидка частина. І ця двочастинна будова згодом збереглася у чардаші, в основному танцю цього обряду. В «Лашан» зазвичай має сумний похмурий характер, що пов'язано, власне, із ситуацією. Цигани проводжали свого товариша на війну і, проводивши, пускалися в веселі танці, як вони це люблять робити. Це вже друга швидка частина фрішка. Ось зображення цього обряду з 19 століття. І згодом цей обряд перетворився на танцювальну культуру чардашу. Ось це якраз типові хореографічні сценки з чардашу. Шоста рапсодія Ліста складається з чотирьох частин. Перша частина – це масштабний вступ. Всі частини написані на циганські народні мелодії. Перша частина – це застольна пісня. Друга частина – невеличка скерца. А, власне, третя і четверта якраз утворюють оцю пару вербункуш – Лашан та Фрішка. Третя частина – це образ народного співця. Це така суміш ідеальних уявлень романтиків і про народність, про національний дух і про постать поета, що концентрує в собі оцей національний дух. Ну і фінальна частина «Фрішка» – швидкий танець, де Ліст імітує народну гру на цимбалах.